Пропоную вашій увазі ще один досить смачний, але оригінальний салат. Отже, приступаємо. Спочатку готуємо все для млинців. Два яйця вибиваємо, додаємо майонез, сіль, розмішуємо виделкою. В кінці додаємо подрібнену зелень. У мене зелень петрушки, ви можете використати кропу або будь-яку іншу вашу улюблену. Смажимо млинці на розігрітій сковорідці з обох сторін до золотої скоринки. Із цієї порції у мене вийшло 3 млинці. Далі ми нарізаємо все соломку. Мариновані огірки, варені яйця, також копчену курячу грудку або копчену шинку. І в кінці охолоджені млинці. Додаємо кукурузку, солимо, додаємо суміш мелених перців, заправляємо майонезом. І все, салат готовий. Він дуже виходить смачний і оригінальний, тому що важко здогадатись, що це. А це млинці. Виходить дуже смачно. Обов'язково спробуйте, я дуже вам рекомендую його. Обов'язково готуйте з любов'ю, і у вас все вийде. А також не забувайте за лайки. Вам не важко, а мені приємно. Смачного вам!